Лілія Гурина на ярмарок прийшла разом із сім'єю. Ми прибрали дуже багато всього, і магнітики, і печиво, і копілку, і іграшки ялинкові. А така велика копілка – це для кого? На рибу я збираю. Ось така лялька-мотанка, печиво таке, магнітики і сердечко. Ми дуже щасливі. Раніше не вдалося побувати, а сьогодні так зібралися, був час і натхнення, і дуже хотілося допомогти нашим хлопцям. 9-річний Данило Огородник на ярмарку придбав м'яку іграшку. Я прийшов з мамою на ярмарок і купив собачку. Вона в мене буде в кімнаті. Солодощами на ярмарку торгує волонтерка Анастасія Збродова. Каже, в ролі продавчині вперше. Люди напекли, я сьогодні лише продаю. Раніше я долучалася до такого ярмарку, я робила щось своїми руками, я здебільшого вишивала, а сьогодні я ще й продаю. Це вперше. Ми не встигли розкластися, почали приходити люди. На солодке є такий попит. Люди, по-перше, хочуть волонтерити, а тут ще й можна щось взяти і собі таке додому смачненьке, і ще й задонатити на Збройні Сили України. Купують солодке, патріотичне печиво купують, взяли одразу, нас забрали Наполеон. Смачне, домашнє. М'які іграшки, ляльки, мотанки, різдвяні прикраси для оселі продають волонтери відвідувачам, розповідає волонтерка Катерина Юськів. Продаємо віночки, продаємо такі букети, різні ялинкові прикраси. Всі кошти, зібрані з ярмарку, будуть надходити Збройним силам України, будуть купуватися тепловізори або теплий одяг нашим хлопцям-бійцям. Збираємо все в скриньку. Організаторка ярмарку Анна Маєвська каже, це п'ятий благодійний ярмарок, організований волонтерами Поділля. Ми пропонуємо багато різдвяних декорацій для дому, для того, щоб трішки щастя принести в наші оселі. Також буде багато смаколиків, класні картини, малюнки і тому подібні речі. Завжди на всіх ярмарках досить актуальні смаколики, вони йдуть самі перші. Це починаючи від найменших пряничків, закінчуючи великими тортами, це те, що розходиться найшвидше. Сьогодні це також смаколики і також у нас є дуже красиві віночки з дерева та віночки з хвойних гілок, купують для оселі. Ціни на ярмарку, каже Анна Маєвська, фіксовані. Але, звичайно, люди дають набагато більше, адже всі 100% коштів буде спрямовано на допомогу Збройним силам. Ми спеціалізуємося таким чином, що ми не віддаємо решту. І за 4 ярмарки нас ніколи не було з цим проблем. Люди завжди залишають більшу суму, ніж фіксована. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.